нам дуже важливо його передати. Можна трошки легенько лісіровочно пройтися, що напівсухо так. Добрати тон там, де не вистачає. Це Да Вінчі, да, казав? Чи Мікеланджело, хто там з них, що відсікає лишнє? Анастасія? Хтось же що говорив таке, да? Ну, щось схоже і тут таке, якби, ну, знайти оце, куди, ну, поставити цей, ну, чи двіжок, чи лінію, да, і поставити все на своє місце. От, і при такій умові лиш буде добре, образ читатися. Тому що, ну, кожна людина, вона відчуває, якби, елементарну таку естетику, елементарну, ну, пропорційність, да, анатомії. Тобто людину так, ну, не надуриш. Хоч вона і не закінчувала спеціальних закладів навчальних, художніх, але таке внутрішнє відчуття, дане їй Богом, в неї присутні. Вот. Можна ще, я думаю, зараз двіжки поставити. Подивимося, як вони будуть вести себе. Треба хорошо вимити після цього кадмія кість. Ну, дуже червоно, там ще багато пігменту червоного. Ну, там, бачите, даже на образцу під оживками, під двіжками, там можна бачити такий, типу, як прохладний такий зеленуватий відтінок. Можна і нам, в принципі, ще усилити, там зараз побачимо, як загально воно буде. Там у кожної школи є свої такі, ну, відносні такі відмінні риси, ну, якби почерка. Як писали там ті ж двіжки, там як ставили, як в охрієнні ставили. Все в загальному.
думаю, що зараз можна підсилити трошки цей підуживочний. Цікаво, що це моє слово, да, такі глибокі оживки. Буквально пару їх ставиш. Угу. Я думаю, що можна трошки на губу нижню підсвітити. Зараз у Києві Покру фестиваль проходить. Фестиваль чого? Кінофестиваль. Кіно. Православне кіно. Угу. Так, ну ще я думаю, зараз можна легенько охрою всю масу. Прям так дуже-дуже легенько в полусуху таку кість пройтися. Так би узагальнити це все. І потім ще підуживочне, і потім знову дішки попробуємо поставити. Це, я думаю, має бути загально непогано. Потім ще, дивимося, можна підкреслити більше цим темним санкірем деякі моменти. А зараз я розтираю трошечки біліло. Тобто він у мене вже трошки такий виходить, десь там підуживочний, як маса. Потім вже останній шар буду ставити двіжки, ну так, впевненіше. Ну, інтенсивніше і вже якби так окончати.
зараз можна трошки зелену. Для противаги в теплому. Потім вже цим самим зеленим можна так якби рефлекси такі понаводити. Ну і теж таким півсухим. По площині трошки більше беремо, як буде двіжок у нас. Там забагато трохи. Да, щось там біліло сідає, да, дуже. Треба, думаю, що підсилити трошки. Легенько зараз. Я просто давно не писав, і так, ну, на стінці більше був. Тобто ікони ще раніше, воно теж трошки призабувається. То почувствуєш фарби ті для стіни, потім згадую, як то воно робилося з іконами. Так, ложку ще. Так, думаю, ще капельку цієї охри. Капельку охри. Думаю, ще зараз півсухим. Трошки ще збільшити ту поверхню. Ну, лише вже зараз не всю, лише, ну, ніби продовжити ті підуживочні. Щоб цей, ну, такий переход зробити, такий плавніший. От і вже потім вже впевнено можна буде на чолі ставити самі оживки. Тут площу зменшено трошки.
Вот. Да, і тут у нього златоустовський такий. Цей момент такий треба підкреслити. Я вже там вуса бороду вже не буду так прописувати. Так, ще я думаю білого зараз і дишки поставимо. Дуже кінець пензля дуже так підготувати, ну, щоб впевнено його ставити. Я думаю, на цьому може. Хоча ще може це над віками. Червоні поставимо зараз ці лінії. Все. Можна, я думаю, кадмія взяти, щоб цей він такий більш сочніший був колір. Вот, і чорні зрачки поставимо і все.
Думаю, хватить поки. Зрачки у нас самі виразні, самі темні по тону. Ну і можна десь ще підкреслити ці моменти. В принципі, так воно можна безкінечно так покращувати, уточнювати, шукати колір чистіший, гарніший. В принципі, я думаю, з задачею справилися. Логіка зрозуміла, да? Побудова. Отлично.